І ще дуже важлива інформація. Нам дзвонять друзі із за кордону і в різних країнах світу показують про те, що відбувається на вулицях нашої столиці в інших українських містах, але не говорять хто з ким воює. Вони не знають реальної ситуації. Вони не зовсім розуміють, що це росіяни напали на Україну. Що це Росія почала загарбницьку війну проти мирної України? Вони нічого цього не розуміють. Тому хто з вас знає англійську мову, викладайте пости англійською мовою. Вони все повинні знати. Росія. Завчасно вже програла цю війну. Ми переможемо! Слава Україні!